Слава Україні, друзі! Джоні вітає! Ми у французькій компанії «Козаках європейських війн». Місія називається «Цусмаргаузен». На дворі 1648 рік. За останні 4 роки Франція та її союзники досягли значних успіхів у цій війні. У квітні 1648 року французькі війська переправились через річку Рейн. У Фраконії до них приєднались шведи. Що за Фраконія? Не знаю. Об'єднана армія переправилась через річку Майн та пішла на Богемію. Імперсько-баварська армія не відступала у напрямку Дунаю без проведення бойових дій. Вони розташувались у міцно укріпленому таборі в районі Цусмаргаузена. Прийшов час провести вирішальну битву, яка може призвести до капітуляції Австрії та її союзників. Почнемо. Настав час для атаки. За даними розвідки, невеличкий загін допомоги просувається до табору противника. Є 3 гармати. Захопіть гармати, вони стануть вам у пригоді під час штурму позицій ворога. Переправтесь на протилежний берег і атакуйте загін ворога. Пам'ятайте, що раптовість – ваша найважливіша перевага. Так, і треба дуже-дуже швидко все робити, тому що зараз пливуть яхти, які... будуть намагатись знищити. Так, давайте правильно. Отаким чином і отаким чином. Вони будуть атакувати, звичайно ж, перший транспортник. Тому офіцера, якого також не можна втратити, нашого головного персонажа, який нас супроводжує усі кампанії французькі. Усю кампанію французьку треба зберегти йому життя, а під час обстрілу ми будемо втрачати воїнів, які будуть виходити з цих паромів. Також нам треба, як тільки ми висадимось, треба швидко відвести війська. Щоб вони не отримували шкоду, от як зараз ми втратили пікінера. Так, давайте, швидше. Так, ну, наче нам вдалося. Так, Джоні зберігається. Тут важко, реально важко почати. Цю місію не проходив до кінця, але початок тут, я так розумію, він такий найсерйозніший, можливо. Треба дочекатись того моменту, доки вони рушать вперед. І в атаку. І зараз в атаку. Але ні-ні-ні. Ні-ні-ні. І не втратити жодного королівського мушкетера. Вони нам ще стануть у нагоді. Ви одержали повідомлення, в якому йдеться про те, що на півдні на вас чекає загін допомоги. Як тут не втратити? Так, добре! Відмінно, трохи нервує Джоні. Відмінно, гармати захоплено. Саме час дарити по ворогу. Переправляйтесь на інший берег річки, в південно-західну частину, та знищіть усіх ворожих командирів. Так, тепер, щоб гармати нам не нанесли шкоду. Так, наш паром потопили. Такий трохи екшен зі старту. Перші 2 хвилини гри, по суті. Ох, тут щось жахливе з текстурами. Так, ну і що я думаю? Я думаю, нам необхідно зайняти один із паурбів. Нам необхідно забрати ось це підкріплення, про яке нам щойно захопили під час нападу. Так, до речі, ми маємо барабанчика, тобто ми можемо розпустити загін і створити новий. Так, а ви сюди не можете? Ага, ви сюди не можете. Коротше, нам треба зараз з'єднатись ось цим загоном, який знаходиться ось тут внизу, там така доволі серйозна армія. По розмірам, напевно, така сама, як і ось це наше невеличке військо. Так, гармати відразу будемо відтягувати якнайдалі туди. Вони дуже повільно рухаються, але тут патрулюють наче австрійські кроати.
Круати або крилаті гусари, не пам'ятаю. Нам треба зайняти якийсь із пагорбів і забезпечити охорону його. Ні-ні-ні, хлопці, ні-ні-ні, кажу. Ну, хоча б так. Так, ось вони бігають, точно. Угу, і будемо сподіватися, що вони підуть ось сюди в атаку, а не з іншого боку. Треба якомога ближче підвести мушкетерів, щоб вони саме сюди бігли. Треба перебити цей загін, хоч і як воїни вони слабкі, усі швидкі воїни слабкі у цій грі. А якщо сюди відправити королевських мушкетерів. І ось тут на всякий випадок на прикритті залишити рейтарів. Так, ну, в принципі, нам все вдається, а в цей час, доки ми нищимо цей ворожий патруль, ми вже можемо підвести гармати ближче до ворожих позицій. Це єдиний міст на цей берег річки. Ось тут знаходиться вся ворожа армія, весь ворожий табір. Давайте поки що не будемо поспішати стріляти, але в нас замало ресурсів. Воу, в нас знову замало ресурсів, Джоні. Ні, ми не можемо втрачати часу в жодному разі. Так, їх тут небагатько залишилось, я гадаю. Можна спробувати трошечки ризикнути. Якось так їх розставимо. Так, треба втягуватись вже в бій, забирати те підкріплення. Так, головне, що вони не йдуть атакувати наших воїнів, щоб не захопили наші гармати. Ну, як наші. Були вони, звісно, не наші. Так, в принципі, тут же ми маємо обійтись без таких серйозних втрат. Рейтарів можна повернути. Дуже важко буде пройти цей міст. Ще Джоні сподівається, що у цих хлопців будуть хоча б якісь ресурси. Давай ми не будемо поспішати, загін пікінерів залишимо тут. Зараз нам гарматами треба перебити ось усе, що тут є. Давайте спробуємо. До речі, ми можемо спробувати королівськими мушкетерами. Мало-помалу перебити ось цю охорону. Так, не будемо поспішати з ними об'єднуватись, тому що ми маємо ліміт по їжі. І, чесно кажучи, Джоні не знає, чи вони з нами поділяться своїми припасами. Чи в них якісь є припаси. Так, назад. Добре. Добийте його. Угу. Що, підведемо ближче? У, напружені, важкі завдання. Давайте, наш офіцер поспілкується з цим підрозділом, бо нам вже треба вирушати далі. Ви зустріли загін підкріплення після коротких переговорів, ватажок цього загону визнав ваше командування. Та нічого собі, я тут полковник. А, і вони без ресурсів, на жаль, це дуже погано. Так, якщо я не помиляюсь... Я це завдання більш-менш пам'ятаю.
А, ні, наче все окей. Мені здавалось, що... А, ось круати, ось, все таки є. Круати австрійські. Все таки є. Я ж пам'ятаю, що були... Тут було багато кроатів, які атакували наші позиції. Так давайте ми, можливо, об'єднаємо наші війська на швидкі клавіші їх. Стоп. Мені це не дуже подобається, чесно кажучи. Так, а скільки у вас тут? До речі, ми можемо зробити більший загін на 72 піки. Чи не можемо? А, це австрійці. На жаль. На жаль, не можемо. Так, ну все сталося не так, як гадалось. Завдання виявилось більш жорстоким по відношенню до Джоні. Гра наді мною трошечки знущається. Ну, як трошечки, дуже сильно. Так, відводимо, відводимо всіх на інший берег. Гарматам забороняємо стріляти. Рейтарі вперед, пікінерів. Так. Стрільців трошечки згуртуємо. І... Так, де ці пікінери? Тримати позицію. Так, ці вже набули бонусу. Давайте спровокуємо зараз цих кроатів. Дуже добре. Давайте за мною, за мною, за мною. Давайте, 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 давайте. Не бийтесь з ними. Пікінери зроблять усю справу за вас. Дуже добре. По пікінерам втрат немає. По рейтарам, ого, аж 5 втратили. То забагацько. Ситуація яка? Переходимо міст. З цієї сторони башти, з цієї сторони башти, тут і тут. Вперед йти не можна, нема куди просто. Треба або обходити ці позиції, або штурмувати башти. Штурмувати башти, в нас не вистачає ресурсів. Замало золота, вугілля, залізо, їжі. Замало, тупо дуже-дуже мало ресурсів для цих дій. Що ми можемо зробити? А біс його знає що, але... Ось тут знаходиться склад з припасами, який охороняє невеличка кількість ворожих військ. Ми маємо, я вважаю, ми маємо зараз проігнорувати усі ці башти, обійти їх і вдарити ворогу у тил. Але, по суті, це буде не тил, він нас звідти і чекає. Ну, через тому, що тут нас просто не пропускає, а ніде не пускає рельєф. Також... Козаки європейські війни, гра дуже стара, і вона має деякі проблеми, от гармати мають деякі проблеми з тим, щоб стріляти у башти, тобто, ну, проблеми, типу, не знаю навіть, як це описати, не може гармата стріляти, бо проблеми з рельєфом місцевості, чомусь. Тому, що ми робимо зараз? Так, давайте. Так, добре. О, таким чином, помалу. Назад, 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 назад. Добре. Зараз ми знищуємо всіх цих кроатів. І після цього ми просто спробуємо пройти повз ці дві башти. Отримуємо дуже багато шкоди, на жаль. Угу. Ну, якось так. Наступний. І ще один. Добре. Якось так ми зробимо. Розформуємо цей загін. Просто тупо зараз спробуємо оминути ці башти. Ми отримаємо багато шкоди. Джоні збережеться. Ну і, власне кажучи, давайте...
Починати? Так, не так далеко. Не так далеко. Важке завдання. Важке. Чергове важке завдання. Старі ігри, вони такі. Так, ну і тепер просто нагло пробігаємо ці гармати. У нас вже 8 тисяч їжі залишилось. Менше 9 тисяч. Зараз, як тільки піхота дійде, ми зможемо спробувати вдарити цей склад, захопити його. Так, вперед. Вперед, нам треба перебити цих охоронців. І в цей час треба зберегти життя нашим гарматам. Добре, ворожий склад захоплено. Ви одержали запас провізії, золота та боєприпасів. Все. Все. Ми досягли мети. Тепер було б непогано, аби в нас залишились гармати. Можливо, одна доїде. Ближче боюсь сюди під'їжджати, тому що тут багато... Так, втратили. Одна доїде. Одна має доїхати. Дуже добре. Дуже добре. Власне кажучи, завдання в нас – знищити командирів армії ворога, офіцерів. Вони в самому тилу. Їх охороняє армія, яка десь втричі більша нашої. Яка має гарні позиції, більше артилерії, має гаубиці, гармати, башти ті ж самі. Не знаю, що в нас з цього всього вийде. Так, заганяємо сюди. Ну, як мінімум, зараз ми маємо більше ресурсів. Тобто цей склад було обов'язково захоплювати. Без нього ми б нічого не досягли. Так, вас давайте на п'ятірку поставлю. Стрільці є. Піхота на двійці, рейтари на трійці і гармати на четвірку. Просто це приміщення зараз з одного флангу на інший, в тил ворога витратили скільки часу, а відповідно не тільки часу, а й таких важливих нам ресурсів. Золото потроху закінчується, але це і не так страшно, бо якщо закінчиться їжа, це взагалі буде горе. До речі, гармати не стріляють без золота. Тому як закінчиться золото, буде дуже-дуже цікаво. Так, потроху підтягуємо наші основні сили. Гармати. Так, ну і почнемо. Почнемо потроху артобстріл і будемо сподіватися, що вони не будуть нас контратакувати. Фу, я вже злякався, що ви не збираєтесь в них стріляти. Якось так, мало-помалу, якщо підходити ближче, то вони починають нас контратакувати, тому треба грати від артилерії. Так, де гармати? Давайте ще ближче їх підведемо, щоб вони, можливо, влучніше стріляли. Ні, відмовляєтесь попадати в мушкетерів. Щось є, але все не те. Все взагалі не те.
Ну, хоча б таким чином. Так, я гадаю, таким чином ми зможемо виконати це завдання. Чесно кажучи, як задум, він мені здавався таким менш реальним. Мені хотілося все-таки знищити ті башти, ну не ці башти. Мені хотілося знищити дві нижні башти, щоб з тилу перестріляти тих офіцерів гарматами здалеку. Але, як бачите, і такий варіант, він доволі реальний. Ми навіть гармати настільки косо стріляють, що все одно з великим таким перельотом все одно вони нищать ворога, бо ворогів реально дуже багато, знищили її вже і... Та що ж таке? Знищили вже і цей частокіл. Тин. Ну, тином його назвати важко. Так, дуже добре. Давайте ще трошечки ближче. Я просто боюсь перетнути ту межу. Після якої вони просто на мене підуть усі у контрнаступ. Ось про це я й казав. Так, відвести. Ні, не стріляти в жодному разі. Піхота назад. Добре. Ну, як добре? В принципі, добре. Добре, ми зекономили наш дорогоцінний час. Так. Назад. Стрільці. Можна навіть ближче підійти, я гадаю. Бачите, одна гармата. Ой, одна башта. Тут далі буде інша. І ось це, по суті, весь гарнізон, який залишився. Ось тут у нас залишаються тільки офіцери ворожі. Так, де мої мушкетери? Ні, назад. Дуже близько. Влучають чи ні, взагалі не розумію. Наче влучають. Ну і як тільки ми переб'ємо ось ці ось скупчення військ невеличке, мінімізуємо їхню армію до мінімуму. Ну а чому б і ні? Доки ми не мінімізуємо їхню армію до мінімума. Після того, як ми це зробимо, нам просто всі сили треба кинути до лоба. Ми понесемо дуже великі втрати, напевно, втратимо майже все своє військо. Але ось цим ми ніяк іншим чином не зможемо від цих гармат позбутись. Ще гаубицю можна спробувати знищити. Але не гармати. Ну, давай перевіримо, чи вони агряться на нас, чи ні. Так, агряться. Піки. Гармати відставити, будь ласка, дуже добре. Зараз пощастило, напевно, що вони так картечу вдарили. Назад. Давайте, королевський мушкетер, нехай з ними розбирається. Нехай з ними самі розбираються. Добре. О! Почався відповідний обстріл-відповідь.
Це дуже погано. Дуже погано, Джоні. Нам треба знищити не тільки ворогів, а ще й їхні стіни, за якими вони ховаються. Давайте просто розтягнемо наші війська. Збережемось на той же другий сейв. Треба ще одна дірка в стіні. Обов'язково. А, тепер вже нас б'є набагато більше гармат. Давайте розведемо гармати в інші, в різні боки. Угу. Ось цих офіцерів. Можна було б спробувати гарматами, до речі, знищити. Давайте таким чином спробуємо. Якщо, в будь-якому разі, якщо навіть наші гармати не будуть влучати в офіцерів, ми будемо все одно кудись потрапляти і все одно бити тих самих мушкетерів або ще когось. Можливо, нам просто пощастить. Є, мінус один. Молодець, снайпер, який ти диви. Але вони наче все одно б'ють в піхоту. Чи вони настільки косорилі, чи що? Так, скільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Було 7. Залишилось 6. Ой, але щось я не вірю в успіх цієї ідеї. Так, є, 5. У будь-якому разі ми наносимо шкоду стрільцям, а вони нам також будуть заважати. Це ж стрільці, це навіть не пікінери, які дійшли б до нас, поки нанесли б нам шкоду. Це саме стрільці. Було б непогано ще більше розбити цей тин. До речі, гармати перестали мене бити. Отакої, офіцери пішли на прорив. Так, дуже добре. Дуже добре. Дуже. Залишився один. Тримаємо мушкетерів в резерві. Щось вона так повільно почала заряджатись. Так, ну що, друзі, в них залишився один офіцер. Ми можемо спробувати піти на штурм. І яким чином я його планую знищити? За допомогою королівських мушкетерів назначимо їх на окрему клавішу. Так, одиниця. Є. О! Дуже небезпечно, дуже небезпечно. Так, пощастило. О, вони якось активізувались, чи що? Ну що, спробуємо? Мені здається, це дуже погана ідея. Ой-ой-ой, гаубиці, гармати, все, що можна. Давайте, королівські мушкетери, будете в мене такими ССОшниками. Спецагентами є. Вороги залишились без командування. Чудова перемога. Важке, трохи муторне таке завдання. Я вам не відкрив мапу, але, власне, там і показувати нема чого.
Я сподіваюся, що вам сподобалось. Вподобаєчку. Не забудьте вліпити. Власне кажучи, на цьому все. З вами був Джоні. Слава Україні. Але стоп. О, ще одна місія є. Кайф. Тобто ви зрозуміли, що буде післязавтра, так? До зустрічі. Слава Україні!